Вітрини магазинів позбуваються від табличок про заборону продажу на певні товари, кінотеатри, магазини та кафе відчиняють двері для відвідувачів. А на Хмельницькому речовому ринку, незважаючи на вихідний, продавці наводять лад в торгових павільйонах та готуються зустрічати перших покупців. Розповідають, одних локдаун практично не зачепив, однак інші через карантин планують покидати справу. Майже не вплинув, тому що у нас січень-лютий по торгівлі завжди погано і просто посиділи вдома і все. Прибутки впали до мінімуму, тому поки виживаємо. На даний момент в мене негативні емоції, тому я практично закриваю цей бізнес, скажімо так. Закриваю, тому що неможливо, не вийду працювати зовсім. Ці всі качелі, є продажі, нема продаж, нема стабільності, тому поки закриваємося. Хмельничанини у карантин залишилися не лише без ринків, але й без розваг. Нині театр та кіно відновили свою роботу. Поки що на глядачів чекають ті фільми, які показували до локдауну. Однак уже в четвер на екранах з'являться нові стрічки. Зараз ми якраз розраховували на цей період, що іменно січень буде в нас зайняти новими художніми і мультиплікаційними фільмами. Нам вийшло, що зробили локдаун. Тому, як любий локдаун, ми зараз дуже в поганому стані, в тому стані, що ми зараз збиткові. З сьогоднішнього дня вже можуть і дітки, і любий, як то кажуть, контингент можуть приходити і дивитися. В той час, коли кінотеатри ще очікують на перших глядачів, кафе та ресторани заповнені відвідувачами. Та працювати повноцінно заклади поки що не в змозі, адже карантин приніс додаткові проблеми. Звичайно, ми понесли збитки, так як, я думаю, і всі ресторани нашого міста. Також ми втратили невеличку кількість нашого персоналу, тому що багато хто поїхав. Підбір персоналу зараз, починаємо працювати в звичному режимі, гості, в принципі, у нас є, тому я думаю, що все буде добре. Роботу в обласному центрі відновив і різдвяний ярмарок. Щоправда, запрацювали не всі торгові точки. Віднині ж Україна повертається до обмежень помаранчевої зони, які діяли у грудні 2020 року. Надалі забороняється проведення масових і спортивних заходів, перевезення у пасажирському транспорті більше пасажирів, ніж кількості сидячих місць, та залишається незмінним масковий режим. Адаптивний карантин триватиме до 28 лютого поточного року.